Близько 8 години ранку на кінцевій зупинці громадського транспорту у Шевченківському районі десятки людей утворили чергу на маршрутку. Запоріжанка Лілія працює вчителем. Каже, такий графік курсування транспорту для неї зовсім незручний, адже жінка завершує працювати о 2 чи 3 годині дня. Я читала і слухала вчора нашого мера. Ну, як вам сказати, якщо це людям по роботі графік співпадає так, то тоді це нормально. Але якщо людям, якщо в другу зміну, в нічну зміну, то я думаю, що дуже важко буде добратися. Я не знаю, як я буду добиратися додому. 6 до 9:30, а потім що? Катастрофа. З 6 години до 9:30, а потім що? Катастрофа. Чим людям їздити у місто? Мені як їздити, до дітей провідати? Хочу з'їздити на ринок. Неможливо виїхати. А назад як їхати? Якщо не буде транспорту, треба буде таксі викликати. Житель Шевченківського району Дмитро розповідає, на дистанційну роботу через зміну в роботі транспорту переходити не буде. Все це дістало. Моє керівництво проти, щоб переходити на дистанційну роботу. Я працюю на державній службі. Я з пересадками їджу. До проспекту на одному транспорті, а потім на іншому. Водії маршрутних таксі розповідають, сьогодні на їхніх маршрутах кількість автобусів та маршруток не збільшилася. Як було маршрутних таксі на маршруті, так і залишилося. Поки пасажири не скаржилися ні на що. Сварок не було. А чого збільшиться кількість транспортних засобів на маршруті? Всі, хто потрібен, той і виїхав. Зранку виїхав весь транспорт. Також журналісти Суспільного побували на зупинках пошта, аптека, лікарня номер 1 та інженера Преображенського у Хортицькому районі Запоріжжя. Для мене проблеми немає. Для мене проблеми немає, тому що я пенсіонер і не їжджу до центру міста, живу на бабурці. А от діти мої працюють. Звичайно, їм доводиться раніше виходити з дому. А хто може? Вдома сидіти треба. Хіба щось термінове? Навіщо їздити, якщо локдаун? Я не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати з цього приводу. Це буде не дуже зручно. Я не бачу сенсу в цьому. Для чого це було зроблено, мені, в принципі, не зрозуміло. Я гадаю, не це допоможе знизити захворюваності. Швидше свідомість людей, як ми самі ставимося до безпеки. Будемо на місці сидіти, не будемо їздити, раз таке обмеження. Що поробиш? Наш вік такий, що можемо й посидіти. А хто працює, тоді будуть вони самі вирішувати. Хтось може таксі викликатиме, діставатися до роботи. Повністю підтримую наші діти, якщо реально люди помирають. Повністю підтримую це рішення. А що робити, якщо люди реально хворіють, помирають? Госпіталізувати їх нема куди. Якщо в міській владі вважають, що такий захід допоможе, то я за. Так, я повністю підтримую рішення керівників міста з цього питання. Я негативно ставлюся до цього рішення міської влади, тому що це не вирішить проблему. Принаймні, я так вважаю. Он скільки людей на зупинці стоїть. Як їм поїхати? Управління працює останній тиждень для того, щоб максимально забезпечити у часи пікових навантажень 100% транспорту, згідно договорів, які у нас є з перевізниками. Щодо вихідних, планується 17 числа засідання міської комісії з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І буде розроблений алгоритм роботи транспорту на вихідні і святкові дні. Вже хвилин 50 точно чекаю. За цей час транспорт просто проїжджав повз і не зупинявся. Він був пустий. Хвилин 20. А за цей час був якийсь транспорт? Приїжджав? Так, проїздив автобус, пішов. Пустий, брав людей? Так, він не брав. Не брав, він навіть не зупинився. Та мені треба поїхати туди, в район Анголенко. Треба чекати так довго. Я так думаю, що це якось непродумано. Всі люди скаплюються, між собою возмущаються, підходять близько. І вірогідність захворювання повишають. Проблема це. Годину стою. Я працюю до 3 години з слюсарем. Мені незручно. Як зараз їздить транспорт? Я взагалі до 11 години, якщо у другу зміну працюю. Таким чином у транспорт точно не потрапляю. О 15:15 перше маршрутне таксі на площі Фестивальні почало забирати людей. У
16 годині на зупинці громадського транспорту «Універмаг Україна» почали зупинятися муніципальні автобуси, тролейбуси та маршрутки. Проте люди скаржились, що транспорт не в змозі забрати всіх пасажирів. Зараз бачите, всі це на 72-му. Якщо б він був пустий, то одне. А якщо він вже повний прийде? А він ходить не дуже часто. Скільки ви вже стоїте? 2 години. 2 години? 2 години. Ви з роботи? На роботу. На роботу. А скажіть, будь ласка, чи зупиняється тут транспорт? Зупиняється зараз. Деякі. От автобуси зупиняють тут. А маршрутки всі проходять, вони зберуть тільки по посадочним містам.